Образи на суддів, сльози через програш та відмова брати участь у нацвідборі Євробачення у майбутньому. Марина Круть та Джері Хейл відреагували на срібло та бронзу в нацвідборі. Вітаю ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Після чудового виступу, хоча і програшу на Євробаченні, Джері Хейл не могла заспокоїтися. Яна плакала, а також потім писала звернення до журі, в які поставили їй 8 балів. Цього вона і досі не може втямити. Народ, величезне дякую всім, хто голосував за мене. Я весь час намагаюся зібратися з силами, щоб подякувати вам, тому що я неймовірно вдячна. І бачить Бог, я зробила все, щоб достойно виступити, і я продовжую робити це, я продовжую топити за українську музику, тому що я її дуже сильно люблю. Я дуже хочу, щоб українська музика стала світовою, і я знаю, що це станеться так чи інакше, і творчі, достойні представники дійсно нашої сцени альтернативної. До себе в номер зараз буду набиратися сил і ціпатися, а завтра робити аналіз і розбір польотів з командою. Вони у мене всі просто величезні молодці. Народ, хто з вас дивиться, я вас дуже міцно цьому, просто найкраще. Далі я напишу, розумієте, чому я плачу? Я дуже вболіваю за нашу українську мелодику. Я так щиро її люблю, що в мене серце розширюється щоразу, як я чую нову поспівку. Днями я буваю ночами, я досліджую автентичний спів і шукаю нові матеріали. Я хочу, щоб це стало світовим здобутком, каже Яна. І сьогодні я усвідомила, що зробити мені це завдяки Євробаченню не вдасться. Дуже прикро мені, щиро. Але буду шукати інший шлях. А він десь точно є. Боже, де взяти сили завтра йти на зйомку, пише Джері. У мене ще й концерт. Давайте ще обговоримо трошки, цікава ваша думка. Чисто по моїй пісні. Ну, 8 балів від журі було викликане тим, що пісня занадто різнобарвна. Так мені пояснювала Джамала після конкурсу. Але, пише Джері, саме це і подобалося оглядачам з Європи та Сполучених Штатів. Виникає питання, чи слухаєте ви цю пісню? І там люди пишуть так. Цю пісню я включала всім знайомим і поширювала в американцям, і сама слухала багато разів. Бо якщо наші люди будуть показувати українську музику за кордоном, у нас є всі шанси закріпити її позиції там, написала Яна у своєму телеграм-каналі. У мене сьогодні страшне дежавю, бо я прийшла на зйомки туди, де ми вчора, ну, в метро, де ми вчора знімали Євробачення. І знову сльози, і знову ці спогади. Але я хочу вам просто сказати, наскільки я вдячна всім, хто голосував вчора. Наскільки ви круті люди. Ми знову сльози. Яна поки не може оговтатися після закінчення нацвідбору Євробачення і робить ще одну досить гучну заяву. Не думаю, що вже колись піду на нацвідбір Євробачення. Досвід показує, що треба, керуючись своїми ж образами, заходити в інші двері. Гучнішу заяву зробила лише Марина Круть, яка посіла друге місце і отримала срібло нацвідбору. Я думаю, що емоційний виступ Марини Круть, такий щирий, оцінили дуже багато глядачів, адже поставили їй 8 із 10. І Марина дійсно гідно могла представити також Україну, але отримала на цьому нацвідборі срібло. І гучна заява від Марини. Я дуже дякую усім, із Євробаченням в моєму житті покінчено. Більше участі брати у відборах я не маю наміру. Україна вибрала свою пісню, із якою буде представляти сама себе. Не забуваємо донатити. У нас війна, вона триває. Я маю свою унікальну дорогу, яка вже почалася. У мене вже все добре, написала Марина. Звичайно, боляче, так, знаєте, за крок до перемоги. І це, власне, її другий відбір, адже в 2020 році Марина Круть представляла на нацвідборі пісню «99». Вона теж потрапила у топ-3, але теж не вдалося. Нічого, Марина, все буде. Тримайся.
Друзі, все гаразд. Дякую вам величезне. Бережіть себе. І найголовніша перемога нас чекає на фронті. Дякую вам. Дякую за підтримку. Мені дуже приємно, що ви так багато за мене голосували. Дякую всій команді, яка працювала зі мною. Ура, ви молодці. Дякую вам. Далі Марина Круть буде працювати над своєю авторською музикою і ексклюзивно для ютуб-каналу Ростислав Продакшн поділилася щодо майбутніх дуетів. Виявляється, Марина мріє записати пісню із пташкою з Азовсталі. Про дует із пташкою із Азовсталі я насправді мрію більше, ніж про дует із, наприклад, із Севдалізою, якою я люблю, справді. Катя – це героїня, це героїка нашого часу, вона жива і вона молода, і я дуже поважаю її сильно, тому буду з радістю навіть з нею просто зустрінуся і познайомлюсь. Для мене це буде дуже великою честю. На гучну заяву від Марини Круть про те, що більше ніколи не буде брати участь у конкурсі, відреагувала і Юлія Саніна. Вона брала участь як журі цього року. Це емоційне рішення, каже Саніна, журі віддали Круть найвищий бал – 10 з 10. Пісня від початку до кінця накриває. Представник України – це амбасадор, це місія. І я була впевнена, що Круть не лише круто виступила б, а й говорила від імені України. А вона говорить так, що мене пробирає, прокоментувала Саніна і назвала це рішення занадто емоційним. Але це позиція Марини Круть. Також лідерка гурту з The Hard Keys Саніна прокоментувала перемогу гурту творчі. Я вважаю, що вони дуже яскраво представлять Україну гідно та інакше. Україна може здивувати і тут. Це таке класичне європейське звучання, тобто ми ще раз покажемо, що Україна – частина Європи і що вона може бути отакою. У нас тут не тільки красиві традиції, народні співи, ми абсолютно сучасні, каже Саніна. У нас супермолодіжна культура. Ми покажемо ще одну сторону України, додала співачка. Отже, переможці нацвідбору Євробачення – гурт творчі. Вони отримали 10 балів від глядачів, найбільшу суму від глядачів і 9 балів від журі. Вже наступного року дует представить Україну на міжнародному пісенному змаганні, яке відбудеться у Ліверпулі, Велика Британія. Гурт творчий складається з саунд-продюсера Андрія Гуцуляка та вокаліста Джефрі Кенні. Колектив родом із Тернополя і доволі молодий. Був заснований 2018 року. Цікаво, що обидва артиста, якби не музика, стали б фармацевтами. І Джефрі, і Андрій навчалися на фармацевтичному факультеті Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Нагадаю, що Джефрі родом із Нігерії, але вже довгий час проживає в Україні. Знайомство майбутніх знаменитостей відбулося не в університеті, а випадково на вулиці. Гуцуляк вирішив підійти до Кенні, аби з ним поспілкуватися і перевірити свій рівень володіння англійською мовою. З'ясувалося, що і Джефрі, і Андрій обожнюють музику, тож, недовго думаючи, вони об'єдналися у дует. Кенні є голосом гурту і автором текстів. Гуцуляк взяв на себе місію музичного продюсера проєкту. За 4 роки існування творчі встигли випустити 4 студійних альбоми. У 2020 році гурт творчі вже брав участь у нацвідборі. На Євробачення тоді колектив боровся за право представити Україну з треком «Bonfire». З піснею колектив пройшов у фінал, проте не переміг. Та пісня настільки сподобалася слухачам, що стала найпопулярнішою українською піснею 2020 року на європейській платформі Deezer. Ну і, друзі, будемо вболівати. Гурт творчий представить Україну наступного року у Ліверпулі. Які їх шанси? Залишайте ваші коментарі. І дякую, що дивилися. Кліп за $100, він зараз найпопулярніший. Майже 3 мільйони переглядів. Знімалася в старому приміщенні заводу. З охоронцем домовились, що хлопці після того помиють зал, тому що там вже типу років 20-25 ніхто не мив. Так і було. І в принципі, якщо будете знімати, вам ж придеться помити. Давайте ви мийте, і тоді можете безкоштовно знімати тут. Ми взяли в оренду крісло, ще принесли. Ми насправді там підлогу помили разів з 20, тому що там було дуже холодно. На дворі ж була зима, мороз і просто. Так, зняли кадр, все, та вода, яка залишилася на підлозі, вона вже замерзла, і такий Андрій, режисер, каже, ні, це не годиться, нам треба помити, щоб підлога блистіла. Знову, гоп, помили знову, знов зняли, дубль не вийшов, знов миємо підлогу. Цілий день мили підлогу, серйозно, мені здається, більше, ніж кліп знімали. Так,
Аня, давай.